Відносини між великими хижами тваринами та гомінідами були завше непростими. Ці дві групи істот свого часу зійшлися в шаленому герці конкуренції за харчові ресурси та простір. Зустрічі хижих тварин та давніх людей часто завершувалися фатально для приматів, але неминучою була й тенденція до випадкового чи навіть систематичного винищення популяцій їхніх суперників. Сьогодні ми про цю ситуацію і поговоримо з вами. Олексій Коваленко. Ви на каналі Довкола. Ботаніка великі хижі тварини вплинули на культурну поведінку людей палеоліту, здобуті частини тіл ворогів, як то пазурі чи зуби, ставали прикрасами. Небезпечних хижаків зображали на різноманітних поверхнях, від стін печер до невеликих кісток. Тому вивчення минулого людства неминуче пов'язане із вивченням взаємодій, давніх людей та великих хижих тварин. Серед усіх великих хижаків, із якими стикалися люди під час своєї еволюційної історії. Леви одні з найхаризматичніших. Взяти хоча б сучасне представлення цих тварин у популярній культурі від короля Лева до Лева з Мадагаскару. Та що там казати, у нас ціле місто Лева є. Більше того, у траєкторіях еволюційної історії людей та левів є ряд спільних моментів. Якось так сталося, що родовід Левів виник у східній Африці, причому найдавніші скам'янілості датуються часом 3 мільйони 800 тисяч 3 мільйони 600 тисяч років. Тому їх знайшли в Лаетолі, Танзанія. Надзвичайно швидке розповсюдження левів відбулося під час середнього плейстоцену. Про що свідчить наявність рештків лева Пантера Фосіліс у Західній Європі, до піснього плейстоцену, євразійський печерний лев Пантера Спелеа виконував екологічну роль верхівкового хижака до його вимирання наприкінці плейстоцену. Наймолодші скам'янілості печерних левів датуються часом приблизно 12,5. Половиною тисяч років тому, і знайдені вони в Центральній Європі. Гомініни, тобто Гомосапієс, і найближчі родичі цього виду взаємодіяли з левами з моменту їхнього прибуття в Європу і, можливо, навіть раніше. Популяції Гомосапіанс, які мешкали в верхньому палеоліті в Європі, добре були знайомі з печерними левами. Зокрема, на теренах Південно-Східної Франції є зображення печерних левів на каменях, відомі скульптури зі слонової кістки. Зокрема, знаменита людина. Лев і менш відомі фігурки з низки стоянок Німеччини. Також там були знайдені ікла печерного лева, у яких були пророблені дірочки для використання цих стоматологічних предметів як прикрас. Відомі також кістки левів, зі слідами діяльності людини в Німеччині та Чехії. На півночі Іспанії знайдені характерні пошкодження кісток, які вказують на використання лев'ячої шкури представниками Homo sapiens. Із часів останнього зледення відомо три силуети печерних левів, які були вигравірувані на кісті, знайденій у печері Лаваш на південному заході Франції. Ніяких халамбурів, незважаючи на археологічні дані, які демонструють важливість печерного лева для нашого з вами виду, залишається незрозумілим, як інші види людей взаємодіяли з цим хижаком, окрім конкуренції за ресурси. Єдиним доказом взаємодії гомінінів та лева під час нижнього палеоліту є рештки Пантера. Фосіліс у Грандоліні Сірра де Атапуерка на півночі Іспанії, на яких є сліди полювання людиною. Це унікальна знахідка є найдавнішим прикладом полювання та можливого поїдання великого хижака ранніми гомінідами, включаючи докази зняття шкіри. Неандертальці були вправними мисливцями і явно конкурували із левами за здобич. Вони полювали на ведмедів та інших хижих тварин, а також використовували тварин не лише для справ. Поживання, а й для інших цілей. Тим не менш, під час середнього палеоліту доказів взаємодії неандертальців і левів мало. Є кістка печерного лева з Іспанії, яка містить сліди діяльності людини. Є подібні знахідки з південного заходу Франції, які інтерпретуються як докази зняття шкіри, неандертальці, пізнього плейстоцену, можливо, здерли шкуру з печерного лева на півночі Італії. Частковий скелет печерного лева з порізами, знайдений у Зіксдор, у південно-східній Німеччині він датується кінцем середнього палеоліту, і спочатку кістяк був інтерпретований як подія з розбору туші через наявність порізів на кількох елементах скелета. У новому дослідженні цей кістяк було додатково вивчено, а також вперше було досліджено рештки печерного лева Айнхорнхеле у центральній Німеччині. Результати вказують на те, що лева Зіксдорфа вбили, а потім оббілували Нендер Фаланги печерного лева з Айнхорнхеле мають найдавніші свідчення використання шкур левів гомінідами середнього палеоліту. Ці результати є важливими доповненнями до обмежених даних середнього палеоліту про взаємодії людей і левів і надають нову інформацію про складність поведінки неандертальців. Для початку хвилина інформації про рештки лева, які були знайдені у Зіксдорфі. Вони були поховані в мулистих відкладеннях, пов'язаних з озерним середовищем. Щем датується зразок віком 48 тисяч років. Кістяк належав самцю печерного лева, середнього розміру та похилого віку. Більшість проаналізованих елементів скелета повні та добре збережені. Жодна з кісток не має ознак вивітрювання. З поміж пошкоджень скелета, завданих людьми, є два типи: ті, які утворилися під час полювання, та ті, які були нанесені після. Пошкодження від полювання включає частковий прокол, його завдали під гострим кутом до тіла, пристрій, яким було Зроблено цей прокол зайшов поміж ребер істоті. Характерні насічки, які свідчать про розбір туші, виявлені на низці ребер хребців на стигновій та гомілкових кістках. Другий зразок походить з печери Айнхорнхелле. Це печера, розташована в горах Гарц на північній околиці центрально-німецької височини. Розкопки виявили шість добре стратифікованих шарів із доказами поселення гомінідів під час середнього палеоліту. Останки лева датуються. Сам 190 тисяч років тому. На одному зразку виявлено характерні надрізи, які були отримані під час зняття шкури. Більше того, на знайденій фаланзі пальця є свідчення характерного надрізу, метою якого було лишити кігті на знятій шкірі. Нові знахідки в Зіксдорфі відкривають віконце для спостережень за неандертальцями пізнього середнього палеоліту. А мисливське пошкодження є першим прямим доказом того, що люди. Вбили печерного лева. Сучасні леви, Пантера Лео, можуть легко вбивати людей і полювати на них, а до левів пізнього плейстоцену, ймовірно, було так само небезпечно наближатися. Однак, сучасні африканські леви проводять значну частину світлового дня, відпочиваючи на боці або на спині, а старші леви самці зазвичай кочують і живуть поодинці. Мисливці могли напасти саме на такого лева. Можливо, неандертальці підійшли до тварини ззаду та вдарили її в нижню Частину живота, коли вона лежала на правому боці, така поведінка нагадує стратегію, яку використовували верхньопалеолітичні мисливці під час полювання на печерних ведмедів у сплячці. З іншого боку, смертельний удар міг статися після того, як Лев якимось чином став у незручну позу, можливо, отримавши травму від попередніх ударів. Ця стратегія полювання також спостерігається серед сучасних мисливців зі списом. Дерев'яні списи відомі з археологічних пам'яток, які приписуються. Різним видам гомінідів, включаючи нендертальців і гомо-сапієнс. Балістичні дослідження показують, що списи, ймовірно, були багатофункціональними інструментами, які використовувалися як для ударів з руки, так і для митання. Етнографічні дані дослідження спільнот мисливців-збирачів підтверджують можливість полювання на небезпечних наземних тварин за допомогою дерев'яних списів. Зокрема, існують свідчення того, як корінні жителі Південної і Америки використовували дерев'яні списи для полювання на ягуарів Пантера Онка. Тому вбивство великих кішок дерев'яними колючими списами входить в діапазон задокументованої людської поведінки. Сьогодні полювання на левів списами з металевими наконечниками все ще має велике значення в спільнотах масаїв у Східній Африці. Хоча багато конфліктів між людьми та левами можуть бути наслідком актів помсти за знищення худоби, але у соціальній структурі масаїв, культурні та ритуальні групові полювання на левів все ще практикуються для досягнення соціального престижу в суспільстві. Хоча археологічні докази поїдання гомінідами великих м'ясоїдних тварин є не такими масовими, як свідчення поїдання копитних, але такі практики відомі. Докази полювання на ведмедів часто вказують на те, що гомініни стратегічно користувалися періодом сплячки цих істот. Великі котячі такі. Як леви не впадають у сплячку, тому полювання на них було складнішим та небезпечнішим. Полювання на рідкісну або високонебезпечну здобич можна розуміти як здатність мисливців іти на серйозний ризик. Що стосується полювання масаїв на левів, то ризик невдачі компенсується досягнутим соціальним статусом. Можливо, печерний лев із Зіекздорфа був убитий випадково. Лев був старий і, можливо, був менш здатний на ефективний захист або втечу. Відсутність. Олірування, потертостей, перфорації або будь-яких інших ознак, пов'язаних із створенням підвісок чи компонентів одягу на пазурях лева Зайнхорнхеле відрізняє зразки печерного лева з молодших за віком стоянок. Але фаланги лева, знайдені тут, є найдавнішими доказами використання шкури печерного лева. Докази вказують на те, що стуші ймовірно здирали шкіру в іншому місці, а потім лише хутро із залишками елементів кінцівок. Що залишилися всередині, тобто кінцеві фаланги з кігтями, транспортувалися на місце проживання. Поріза на фаланзі є результатом процесу розрізання сухожилля для відділення кіхтя від другої фаланги та решти кінцівки, що свідчить про навмисну обробку шерсті та поглиблені анатомічні знання про кіхті. Зважаючи на відсутність інших діагностичних решток, остаточно визначити, чи був лев навмисно вбитий, чи знайдений мертвим, є складним завданням. Вчені стверджують, що ймовірніше шкіру зрізали відразу після смерті тварини. Експлуатація шкур тварин сягає своїм корінням у нижній палеоліт, а археологічні свідчення говорять про здатність неандертальців обробляти шкури. Хутро великих м'ясоїдних тварин має чудові теплоізоляційні властивості, що робить його дуже корисним для боротьби з холодом, навіть якщо воно використовувалося як простий одяг або ковдра. Нові дані вказують на те, що неандертальці використовували шкіру лева ще принаймні 190 тисяч років тому. Отже, гомініни середнього палеоліту могли ретельно обробляти хутро великих м'ясоїдних тварин, щоб залишити на місці естетичні елементи, такі як кіхті. Сучасні таксидермісти зазвичай використовують такий метод обробки лише для дуже цінних шкур, які вважаються особливими трофеями. Докази взаємодій неандертальців із іншими хижаками стають все більш ряснішими завдяки новим дослідженням. Присутність двох лап леопарда, Пантера Пардус біля щленованих скелетних решток неандертальців із Сіма делас Паломас в Іспанії може бути натяком на культурну роль великих котячих у їхньому суспільстві. Цілком ймовірно, що леви також мали культурне значення і для середньопалеолітичних шукачів їжі. Культурна цінність сучасного лева різниця серед корінних громад Африки, але Багато груп визнають фігуру великого котячого як частину своєї культури. У традиційній медицині Південної Африки частини тіла Лева дуже цінуються, а кіхті користуються особливим попитом серед цілителів і торговців. У південноафриканському фольклорі Зулу велика кішка є метафорою королівської влади, тоді як мисливці збирачі пустелі Калахарі асоціювали лева з потойбічним життям. У кількох традиціях по всьому світу елементи тіла великих котячих, такі як шкури, кіхті та ікла, носять як символи влади. Перфоровані левові ікла, які використовували верхньопалеолітичні збирачі, могли відігравати подібну роль як соціальний сигнальний пристрій. Неандертальці ймовірно мали різні культурні норми у своїх взаємовідносинах з левами. І демонстрація шкіри важливого та харизматичного виду, з яким вони ділили ландшафт, могла викликати особливу. Увагу у соціальному та культурному контекстах до її власників вчені, стверджують, що ретельна обробка та використання кігтів печерного лева є ще одним доказом здатності неандертальців боротися з великими хижаками. Прямих доказів того, що давні люди могли вбивати великих хижаків, насправді дуже мало. Мисливські пошкодження є одним із найчіткіших доказів того, що тварина була саме вбита людьми, а не була знайдена невдовзі після природної смерті або. Смерті з інших причин. Нові докази із Зіксдорфа є найдавнішим випадком полювання на печерних левів із використанням дерев'яних списів. Використання дерев'яних списів у той час було можливим і підтверджується даними з інших археологічних стоянок того часу. Порізи на кількох кісткових елементах зразків із Зіксдорфа свідчать про те, що тушу лева було оброблено на місці вбивства. Після отримання м'яса та нутрощів тушу залишили. Набагато давніші знахідки Зайнхорнхеле. Є найдавнішим доказом використання хутра лева. Рештки лева свідчать про здатність гомінідів. Витончено працювати зі шкірою цієї тварини ще принаймні 190 тисяч років тому. Шкура була принесена неандертальцями в печеру для фізичного комфорту, соціально-культурних взаємодій або з обох причин. Незалежно від функцій, обробка хутра лева свідчить про важливість цієї тварини для неандертальського суспільства. Ці дані надають нових доказів, складності. Неандертальської культури. Неандертальці були здатні вступати у боротьбу з великими хижаками, такими як Леви, що робили й гомо Сапієнс, але дещо пізніше не відкладайте на пізніше можливість поставити полек з цьому відео. Не забувайте про те, що ви можете написати коментар, у якому можете розповісти, чи цікавить вас тема із гомінінами, гомінідами і загалом палоантропології. Не забувайте про поширення цього відео, про також. Дуже важливу річ підтримку збройних сил України, ну і те, що ми з вами зустрінемось, уже невдовзі.